Вітаю глядачів телеканалу «Правда тут». Це проект «Пряма розмова». І сьогодні в нашій студії людина, яка не одне десятиліття відома своїм прізвищем на політичній арені, а також громадський діяч Микола Томенко. Вітаю вас в нашій студії. Так. І хочеться перше, що запитати, так, ви стали однією з тих 12 осіб, кого Радо запросила на ЗК. От, власне, хочу запитати у вас, про що питали, так, і, можливо, є якась ваша провина, не знаю, перед законом? Ну, я один з ініціаторів того, щоб діяльність політиків і партії активно перевіряли, але, на жаль, у нас, якби, українська ситуація, чим вона відрізняється? Що ми беремо ніби добрі зразки, знаєте, європейські і так далі, але на українському ґрунті вони з рівністю до навпаки відбуваються. Так би, перша історія пов'язана з контролем за діяльністю партії, або, скажімо, такою антиолігархічним трендом. Це було, наприклад, фінансування партії. І я тоді, коли був у парламенті, казав, ідея правильна. Але, по-перше, не зрозуміло, як це буде відбуватися, інструментарій, механізм. По-друге, в бідній корупційній країні, монополізований, я думаю, що це буде радше мінус, чим плюс. І, власне, так і вийшло. Дивіться, проголосували. І виявилося, що більше мільярдів в рік партії почали отримувати. І куди ці гроші пішли? На підтримку олігархів. Тобто, Малакевич, якщо ви ОПЗЖ, то ви розміщуєте реклами на каналі Медведчука чи Льовочкіна. Якщо ви, там, Малакевич, там, ну, тоді був Ляшко, то на каналі Ахметова. Якщо ви Порошенко, то на каналі Порошенка. Тобто, ми вийшли за бюджетні гроші, почали підтримувати самих олігархів. Така, і тоді, до речі, я вніс петицію, я горжусь своїм студентам. Там розповідаю, що одна з успішних петицій до президента, яку я зареєстрував, це петиція про, ну, правда, я реєстрував про ліквідацію фінансування бюджетної партії, але все-таки Зеленський при всій критиці відреагував, подав законопроект, і ми скоротили в два рази фінансування. Зараз партія отримує 700 мільйонів гривень, майже. Бюджетні кошти мусили б мільярд 400 отримати. Так? І не отримали партії, які від 2 до 5 відсотків, наприклад, Опоблок, такі бідняки, Ахметова, значить, Шарія партія, і так далі. Так? То від собі би два роки фінансували партію Шарія. А стосовно перевірки декларації, так само я був прихильник, але в нас як виглядає, що я не ображаю себе і свою команду, ну, нас, ну, тих, кого не жалко, значить, тих перевіряють, а тих, кого треба було перевіряти, не перевіряють. От, значить, ви розуміли, дві претензії до нас були, я вчора був на ЗК. Перша претензія, що ми не заплатили 380-400 гривень за державну реєстрацію місцевої організації. Ми з юристом переконали, що взагалі-то в законі написано, що перша реєстрація, вона безкоштовна, не треба платити. І цю претензію зняли. Значить, друга претензія, що якщо порівняти всі 20 чи 30 бордів зовнішньої реклами, які ми розмістили, то два борди менше коштують. Значить, якщо вони менше коштують, то треба було оформити як партійний внесок, як у друзів. Ну, перше, це рекламні кампанії або фопусі, яких я в очі не бачу. Тобто ми на ринку бачимо, що ціни менше, ми замовили цю всесвітлянну рекламу. Тобто ціна питання – це там 1,5-2 тисячі гривень. Тобто ми тепер йдемо в суд, ну, це адміністративне порушення. І ми виграємо, звісно, річ, за 2-3 тисячі гривень. А я кажу, а ви не пробували, наприклад, поцікавитися ті, хто розміщував тисячі бордів на виборах, а не пробували подивитися, наприклад, в Порошенка, де він зберігає 1,8 мільярда гривень. Це десь 2 тони грошей. Тобто ви оцими, значить, придірками для звітності, це так само, як Венедіктів сказав, нас збільшилось кількість свідків по справах Майдану. Та не свідків треба, а щоб винуватців ми знайшли і так далі. Тому я спокійно до цього ставлюся, але мені сумно, що ті органи от правоохоронні, нові, які постворювалися, антикорупційні, вони, ну, для статистики працюють, а треба боротися з корупцією. От, власне, на вашу думку, кого б мали перевіряти? Ну, дивіться, перше, я вважаю, звичайно, бюджетне фінансування, тому що загальна логіка, от, наприклад, ми з вами там маємо політичну партію і фінансуємося, ми нову політичну партію створили нещодавно, ми фінансуємося хто? Ну, члени партії фінансують. Значить, той тисячу, той 10 тисяч і так далі. Тобто ми передовсім, нам що заборонено? Іноземне фінансування треба чітко контролювати, там і так далі, і так далі. Ну, як той казав класик, що ж ми самі в себе будемо красти? А коли ми даємо 700 мільйонів в рік бюджетних грошей, от, звісно, перше, треба активно контролювати парламентські партії, які при владі або в парламенті, які використовують наші бюджетні гроші. Хоча раз кажу, я вважаю, що, ну, як мінімум на період карантину треба забрати ці гроші, нам вистачає, що фінансувати. Значить, декларації.
Ну, друзі, значить, спосіб життя, ми дійшли вже на порівню, що НАЗК спосіб життя контролює. Ну, подивіться декларації, я згадав Порошенка, а я можу задати ще купа депутатів з інших фракцій, значить, де експерти порахували, що в минулому році депутати Верховної Ради задекларували більше 6 мільярдів кешу, готівкових грошей. Тобто, якщо у вас, наприклад, є 500 мільйонів кешу, то податкова навіть раніше це перевіряла. Де вони взяли, що ви заплатили податки і так далі. Тобто мова йде про якісь асиметричні, непропорційні, дивні речі, да, які треба перевірити. Або ви займали посаду довший період, а потім бах, у вас, значить, три будинки і 11 автомобілів, як Оксана Марченко. Наприклад, вона вирішила, що вона каже, ми ведемо з Медведчуком простий спосіб життя, демократичний і так далі. Ну, у них всього 18 автомобілів на двох людей. Всього. Тому, да. Тому от ці речі, вони, це називається, якби, оце треба перевіряти. А перевіряти от якісь такі дрібні речі, мене складається враження, це не тільки я, мені багато колег казали з інших партій, що мова йде про там 500 гривень чи про 600 гривень і так далі. Значить, ну це не робота. Ми платимо вам страшні гроші, значить ви перевіряєте це. Тому, на жаль, історія з боротьбою з політичною корупцією, значить, от по принципу, кого не жалко, да? Значить. Ну от на вашу думку, вони не мають якоїсь досконалої системи, так? Чому вони? Чи вони можливо так, не треба хочуть? Дивіться. Я думаю, що, ну, по-перше, треба формалізувати. Я розумію, що це вина не самого НАЗК чи ДБР чи так далі. Тобто формалізація, що таке перевірка способу життя. Тобто, наприклад, або астрономічні суми, з яких починається перевірка, або якісь астрономічні покупки і так далі, і так далі. Тобто, виходить, зараз це дуже суб'єктивно. Ну, наприклад, попередній період більше перевіряли там опозицію до Порошенка, значить, зараз от ніби намагаються вже «Слугу народу» почали перевіряти, але, ну, не зрозуміла логіка, чому цього, наприклад, політика, а чому не цього політика, і так далі, і так далі. Тому я вже кажу зараз не про партії, партії зрозуміло, а більше про декларації, декларації про доходів. Тобто, очевидно, необхідна якби формалізація цієї історії. Тепер, коли ми повертаємося в площину серйознішу, ДБРівську, набушну і так далі. Очевидно, тут мова йде, я би, наприклад, аби я очолював ці органи, очевидно, головне сьогодні завдання – це деолігархізація і демонополізація країни. Я колись написав дослідження, не будучи депутатом, називалося «Олігархічна Україна», де я вивів таку одиницю, яка називається «Політичний олігарх». Тому що, наприклад, якщо ви багатий чоловік і меценат, от я завжди кажу своїм студентам, дивіться в Ізраїлі, якщо, наприклад, багатий чоловік захотів перейти в політику, особливо він десь приїхав з Росії чи ще десь, це майже неможливо, тому що вони, це монополія. Тобто, якщо ви бізнесмен, ви можете бути меценатом. Якщо вже купили партію і медіа купили, уже ви використали це монопольне становище, тобто ви мусите бути в якійсь одній сфері і так далі. В нас же виникла ця історія, що, наприклад, оцих політичних олігархів, чи це прямі, як Порошенко, що самі ще в свою імперію медіа і бізнесову ще і самі політики, або, скажімо, як тіньові, як Ахметов, тобто у нього є депутати, чи Коломойський, і так далі, і так далі. Оце є небезпека. Друзі, ну, я співавтор багатьох медійних законів. Я вас інформую, що в нас чітка заборона, просто вона не прописана інструментарієм, на жаль, що одна юридична або фізична особа не може бути власником більше однієї ліцензії на загальнаціональне і регіональне мовлення. Ви зайдіть на сайти, наприклад, зайдіть на Інтер, там написано «Наш медіахолдинг» там 10 каналів. До Коломойська «Наш медіахолдинг» 8 каналів. Так ви 8 раз порушуєте закон, а ви 10 раз порушуєте, а Порошенко там 3 рази порушує. Взагалі зараз є дивна історія, тобто п'ятий зрозуміло, що це він чи афілійовані особи і прямий точно він, уже порушення по закону, навіть 2 канали порушення. Тому я би починав все-таки бити в цей антимонопольний тренд, і тоді, ну, якби, це серйозне порушення, тому що, ага, ви на ринку енергетичному монополіст, в ці гроші ви вкладаєте на медійний ринок, стаєте монополістом, а потім ви заходите в політику, ваші люди заходять, і так само монополізуєте цей вплив. Таким чином, соціальний ліфт, про який правильно, очевидно, говорив Зеленський і команда, якраз полягає в тому, щоб олігархів цих збить. Вони ж вічні, ви ж подивіться. Вони просто служать різним президентам. Але в них же немає ідеології. Їхня ідеологія – це гроші і влада, які понад усе. Мамона в них, умовно кажучи, вождь їхній. Тому я думаю, що оці замовні речі, які були завжди, ми ж бачимо, що, наприклад, якийсь політик або бізнесмен відійшов від генеральної лінії, зразу його провірили.
ми ж розуміємо, що є формальні, неформальні впливи на дуже багатьох людей і так далі. Тому я все-таки вважаю, що треба, коли ми створили спеціальні органи для вищого рівня політичної корупції, мова йде й про вищий рівень політичної корупції, а не про там, мовка, ще депутата якогось, ще там депутата місцевої ради, ну це смішно. Так. І хочу також запитати вже про більш позитивне, так би мовити, з 2 березня наші парламентарі голосують також сенсорною кнопкою. Як вам взагалі це нововведення, так? Враховуючи те, що ще 13 років назад ця сенсорна кнопка вже існувала, але не користувалися. І це дуже позитивно. Тобто я завжди за це боровся. Більше того, я гордий. Десь, може, там диплом треба мені знайти, чи що там мене, якась там виписка є із якогось там... Ну, думаєте, допоможу? Рішення. Насправді. Допоможу. Я зараз себе похвалю, бо як там не похвалиш себе, ніхто не похвалив, що я кілька разів попадав позитивні рейтинги доброчесності, як людина, яка голосувала виключно за себе і ходила на роботу. Бо так, по такі часи були, та й зараз, що не дуже ходять депутати на роботу. Тому це було дуже важливо. Але ви абсолютно праві, що українська політика вчить тому, що нічому не вчить. Тобто, насправді, от як треба зараз діяти? Значить, я би діяв наступним. От в мене тільки до Яценюка немає 50 на 50 претензій, тому що запущена була система, а потім скоро його зняли. І партія регіонів тоді в істерики билася, значить, що чи на потенцію впливає, казали, значить, Єфремов, ця кнопка чи ні. Але дивіться, далі Рибак. Далі Гройсман, далі Парубій і 1,5 роки Разумков. У мене питання, а чому ви не запустили, програма зроблена, це Рада 4, за неї заплатили 400 тисяч гривень в 2008 році. 13 років ви не запускали. Тому це зловживання службовим становищем, зловживанням, звичайно. Тому що це достатньо було рішення не Верховної Ради, рішення голови Верховної Ради. Чому, ви запитаєте, зараз це сталося? Та тому що Разумков дистанціювався від Зеленського, і йому важливо зараз показати, що кожний депутат і його невеличка група в «Слузі народу», і його вплив на деяких позафракційних, значить, він конвертував політичний вплив. Тому що ми знаємо, що є там місця в залі Верховної Ради, де можна там пару вставити, так мовити, цих... проголосувати своїх карточок і так далі. Сьогодні ціна депутата, як так сказати, серйозно зросла, тому що коли от Вітренка 2 рази не можуть призначити, тобто його ж просто повноваження розшили, він же ж не міністр і не прем'єр-міністр і так далі. Таким чином, якби Разумков став більш значимою, впливовішою фігурою через систему Рада. Але не для цього треба її вводити, а для того, щоб дійсно була чесність, справедливість, щоб ціна одного голосу була значимо, і кожен ніс відповідальність за своє голосування, бо це робота депутата, це політична дія. Тому я радію за це, але мені здається, що, ну, може, я так голосно скажу, що, наприклад, я думаю, що є підстави відкривати справи проти 5 голів Верховної Ради, чому вони 13 років не виконали свої зобов'язання і не запустили систему Ради. А ви не думаєте, що от наступний, так, склад парламенту може знову відмінити цю сенсорну? Ні, я думаю, дивіться, от у нас є добра традиція, це якраз про позитив, бо ми багато про негатив говоримо, що коли ви зробили вже якийсь крок, ну, назад це якби атака на вас буде дуже сильна. Я думаю, що це вже навічно. Інша справа, що, знаєте, може там трішки пізніше, може удосконалить цю систему сенсор кнопки, скажімо, сам пульт удосконалить цей депутатський. Я би це зробив, от в мене мрія, значить, зробити парламент, у нас Верховна Рада. Це пострадянський такий гібрид, де, ну, раніше від доярок, я не ображаючи кажу, ну, просто така логіка була, від трактористів, від доярок, від металургів, від базових таких, якби, галузей, люди приїжджали туди, їм давали подарунки продуктові і так далі, бо часи дефіциту були, і вони голосували, як казала партія. Тепер це друзі, куми, брати, сестри там і ще щось, або представники, менеджери олігархічних кланів, значить, які так само приходять і їм кажуть, що робити. Нічого не змінилося. Тобто я мрію про парламент. Парламент – це найпідготовленіший, найпрофесійніший. Люди з біографіями, скажу зараз пізніше чому, які показали, бекграунд у них є успішний. Тобто вони як депутати, як професори, як вчені і так далі, пройшли це випробування, вони можуть працювати в вищому законодавчому органі. І це професія і покликання. Вони працюють, в них немає іншої роботи. Значить, і таких людей, от мене кажуть, що це популізм, як у друзі, а чого ж популізм, якщо нас зараз фактично десь 37 мільйонів людей, було 52. Тобто я вважаю, це 300 людей, я це підтримую, тому що український народ не помиляється. Він сказав на референдумі 300. Ніхто ж не оскаржив рішення.
Так само, як про депутатське скасування торканності, інша справа, що хитро зробили чи генпрокурор, ще гірше, чим було, але це окрема історія. Тобто, я мрію таким чином, 300 депутатів, професійно підібраних і підготовлених людей, самостійних, бо якраз самостійне голосування, воно є дуже важливе. І, звичайно, структуроване. Сьогодні в регламенті немає, при Януковичу це зняли, немає, що таке опозиція, яка відповідальність, що таке коаліція, яка відповідальність. Ми не розуміємо. От хто опозиція сьогодні? Я не знаю. Хто коаліція? Юлія Володимирівна каже, що це злочинна влада, а потім голосує за бюджет. Так, друзі, якщо ви за бюджет голосуєте, то ви влада, так у всьому світі ведеться. Тому мені здається, що це сенсорна кнопка, ну, вона радикально нічого не змінила, але як елемент от загальної реформи приходу до парламентаризму, це важливо треба зробити. Тому що в нас, от я повертаюся до теми, мода знову у нас. От появилася якась людина, ми не знаємо, що вона 40 років робила. Але вона класний волонтер, а я класний воїн, я воював, і це дуже добра справа, треба нагородити воїна, підтримати і так далі. Волонтеру теж, значить, подякувати. Ну, це не означає, що, друзі, ви повинні бути в законодавчому органі, в парламенті, і ми не знаємо, що ви робили до цього. У нас в попередньому парламенті люди поміняли прізвище, біографію, військові звання і зайшли в парламент. Ну, зараз вже їх немає. Ну, так не можна, ніде в світі такого немає. Я в Німеччині вивчав систему кадрову, підготовки кадрову, у Франції вивчав, коли ми створювали Інститут державного управління самоврядування, я був завкафедрою політичних наук, то вас відслідковують із старших класів, умовно кажучи, потім з вузів, готуючи під еліту управлінську. Не можна взяти людину, тому що вона зробила, ну, наприклад, мужньо обороняла там рубежі України. Це супер, але це не означає, що вона буде успішним депутатом, бо для цього треба знати юридичні знання, економічні знання. Більше того, пройти перевірку на корупційність, на токсичність, якщо вам дали невеличку владу і ви не могли з нею скористатися, або, значить, використали бюджетні гроші, то більше вам не можна давати. Тому я, якби, підсумовую все-таки мої мрії по інший парламент, а не про теперішню Верховну Раду, де йде боротьба за те, хто, значить, класніший клоун, хто придумує якусь, значить, там видумку, і всі покажуть, що от він придумав, значить, щось таке-таке, де нема попиту взагалі на професійні депутати. Професійні депутати не модні, а вони мусять бути модними, у них повинні запитувати, а скажіть, чому такий закон, які плюси і мінуси? Ну, от ваша партія, вона ще не представлена в Раді, так, якби була. Ви все-таки приєднались до монобільшості, чи, можливо, там були в опозиції? Ні, ми однозначно в опозиції були би по одній простій причині, що я вважаю, що ми, звичайно, де-юре парламентсько-президентська республіка, але фактично президентська, особливо враховуючи ну, фантастичні результати, які Зеленський продемонстрував на виборах, тобто це дало можливість йому сформувати більшість з однієї партії і так далі. Тому я між першим і другим туром зробив заяву, що наша команда ніколи ми, умовно кажучи, не вітали і не підтримували Порошенка, але точно ніколи не підтримували б Зеленського, бо це, ну, підтримати мені Зеленського, це означає перекреслити все своє моє життя попереднє професійне, бо я вчив своїх студентів і людей, що президентом, депутатом, міністром може стати професійна людина, яка довела свою управлінську спроможність там і так далі, і так далі. Тобто, ви його не вважаєте професіоналом? Ну, так, звичайно, ну, друзі, ну, яке, ну, що бізнесу і так далі, перейти, чи я як категоричний противник і, скажімо, якби таких типових бізнесменів, спроба наша в критичній ситуації підтримати Порошенка, значить, але показала, що олігарх – це назавжди, що олігархами не народжується, але напевне, помирають олігархами. Тому він не змінився, він все рівно думав, як собі статки зробити і так далі. Ну, президент не може, і посадова особа, державник не може думати про свою кишеню. Тому оце дві крайності, і вони обидві тупікові. Крайні, що ти знаменитий там актор, шоу-бізнесмен і так далі, і можеш зіграти президента, можна, бути президентом, як виявляється, нереально. І я не вірю в те, що можна цьому навчитися. Вчитися це треба, умовно кажучи, з дитинства. І доводиться. І так само, як олігарх, показує практика, що це назавжди. Значить, не можна трошки на країну попрацювати, потім знову повернутися, кишеню собі набивати і так далі. Тому, звичайно, ми були в опозиції, тому що я кажу, що біда, коли при владі корупціонери, але трагедія, коли не вігласи. Хочу також запитати, чому уряд, так, який зараз діючий, який почав працювати у 2020 році, ви називали урядом цинізму?
Ну, тут я би сказав таким чином. Ну, з одного боку, ну, якби це люди, які, ну, не відповідають за свої слова, тобто, якщо от взяти чи вакцинацію, то, тобто люди, які постійнюють, змінюють свою точку зору, тобто, ну, я б не сказав, що це брехня, тобто, якщо люди свідомо, вони знають, що вони брешуть, але вони ці свідомо, з поважним виглядом, значить, розповідають і так далі, я вже ж це типові циніки, тому що вони спочатку, ну, якби, ну, це так само, як я сказав, от, Ляшко, ну, той, що санітарний лікар, ну, реально його треба було посадити, на мою думку. Тобто чоловік згубив разом з владою, згубив малий бізнес, а потім ще нам цинічно сказав, що він говорить, ну, взагалі-то під час карантину, коли ми оголошували, треба навпаки було ходити парки і сквери, але ми перестрахували, щоб залякати народ український і так далі. Так залякали так, що продовольчі ринки закрили, що не можна було б зробити, щоб через 5 метрів стояли люди і продали, вибачте, свою капусту, морку, яка згнила і так далі. А сьогодні ціни на продукти харчування у нас зросли до неба разом з дизельним паливом і всім на світі. Тобто це люди, які свідомо брешуть і не червоніють, я називаю циніками. Це не перший, на жаль, уряд циніків і так далі. Але біда цього, що уряду полягає, в тому, що вони й не уряд. Тому що насправді сьогодні уряд – це офіс президента. Тобто вони ходять на наради в офіс президента. Тобто в нас що виходить? Що ми в парламентсько-президентській республіці, а живемо як президентській республіці. Сьогодні прем'єр-міністр реальний – це Єрмак. Тому що він проводить наради. Віце-прем'єр-міністр – це заступники Єрмака. Розумієте? І це неправильно. І найважливіше, що уряд, ці люди, які абсолютно більші, взагалі не розуміють, що таке управління, значить, вони не вищий орган виконавчої влади України. Запитайте міністрів, де вони були і проводили наради, зустрічалися, в яких областях. Та ніхто з Києва не виїжджає. Значить, вони не знають своїх підлеглих, які є. Тобто кожен повинен працювати з там заступником голови обласної адміністрації, розуміти, які проблеми в щоденному режимі. Це ж сьогодні можна дистанційно, як ми працюємо, і так далі працювати. Значить, на місцях народ не знає, що уряд приймає, а уряд не розуміє, що відбувається на місцях. Тому це не тільки уряд цинізму, це ще й уряд непрофесіоналізму і, умовно кажучи, уряд без ніг. Да? Тобто є голова така велика і так далі, і то дві голови. Бо одна голова в Кабміні, а друга голова в Офісі Президента, двоголовий, да? Який ні на що не спирається. Тому і не спрацьовує ця система. От, наприклад, і вакцинація, що не спрацьовує, бо нічого не зроблено на місцях. На місцях нічого не сказали. А що їм робити? Тільки зараз передзвонюють людей, записуючи черги. Та це реєстри мусили бути складені ще півроку назад. Зараз сказали ректорам, директорам шкіл і так далі. Так ви ж обдзвонюєте там викладачів і складаєте реєстр. Так, я зараз запитаю вас ще про вакцинацію, але хочу уточнити все-таки. Ну, на вашу думку, який з урядів був найдостойнішим? Де були дійсно якісь, можливо, професіонали? Дивіться, якщо брати, я думаю, що якщо брати, давайте по факту візьмемо, тобто давайте брати по показниках діяльності. Значить, я про всій тому, що я ну, критикував Віктора Ющенка і продовжую критикувати за те, що фактично він передав владу і не керував країною. Хоча, зрозуміло, він був український чоловік і економічно, так мати думаючи, професійний чоловік. Але так сталося, що от він на оточення переклав, і це ключова моя якби, атака, критика його була, коли був конфлікт. Я думаю, що попри все, найуспішнішими урядами були уряд Тимошенко і уряд Єханурова при Ющенко. Тому що тоді, якщо ми подивимося, дивіться, інвестиції, соціальні показники, економічні показники, кредитна спроможність і так далі, і так далі. Я тоді їздив по Україні, я вже був у парламенті, бо я в уряді короткий час був. А я був у парламенті, і я їздив великою країною, тільки великою країною, сільською країною. Значить, ну тоді реально середній клас появився. Тут люди почали інвестувати, люди почали брати кредити, вкладати і так далі, і так далі. Тобто, оці параметри – це реальні показники. Як би я не критикував Ющенка, чи Єханурова, чи Тимошенко і так далі. Але я вважаю, що ці два уряди часів Ющенка дали найбільший ефект. Якщо вони дали найбільший ефект для економіки, для кожної людини, значить, очевидно, вони були найкращими. Дякую. Ну і, власне, вакцинація, так? Вже і перші особи країни вакцинувалися, і Віктор Ляшко також, і пан Зеленський.
Ви вакцинувалися і чи плануєте загалом? Я планую, але однозначно буду вакцинуватися, тому що, ну, перше, я мандрівник за психологією. Я, звичайно, я українець, але я і людина світу, і я не тільки сім чудес України рекламую, я їжу і по світу, тому ну, я не хочу ну, якби, вірити в масонські теорії про те, що якісь масони чи ще хтось, значить, чи два мільярдери придумали коронавірус і на цьому заробляють, бо ну, я всім радив, значить, ну, не перехворіти. Я, звичайно, вдома хворів, дружина, але це теж не було легке випробування, особливо днів 3-4. Тому однозначно, я вважаю, що вакцинація необхідна і потрібна, щоб ми не були заручниками ситуації. Зараз вже ну, реально уряд це провалив. Жорстка йде критика, я думаю, тому що вакцинування по одній простій причині, що, знаєте, коли вам не довіряють, то вже не вірять нічому. От не вірять, що Зеленський вакцинувався, що щось йому вітаміни ввели і так далі, і так далі. До речі, моя пропозиція була наступна. Враховуючи те, що все-таки очікували на власне британську вакцину, вироблену в Британії, а вийшла британська вакцина, але виготовлена в Індії, значить, я би взагалі по такому шляху пішла, аби я в уряду, всі члени уряду, депутати, там, керівники фракції і так далі, там, ну, зрозуміло, там, голова Верховної Ради, президент, прем'єр, щоб довіра була, не чекати, поки ми скритикували, і Зеленський через тиждень, а Степанов через три, а зразу це треба було зробити. Ви зрозумієте, що зараз, ну, то, що дається ці тисячі, це смішно. Тобто в країнах мільйони вакцинуються, у нас тисячі. Тобто ми ж не унікальна країна. Якщо ми вакцинуємо 10 чи скільки відсотків, нічого не буде хорошого. Тобто треба або, щоб імунітет колективний виробився, тобто мова йде, ну, як мінімум 50+. Якщо там не 65 і так далі, і так далі. Тому, на жаль, уряд провалив і влада, і вчасну закупку, і інформаційну кампанію, яка пояснює значимість і важливість цієї справи. От, на вашу думку, чому провалили? Не хотіли чи дійсно, там, не знаю, не могли? Я думаю, знову-таки, і відсутність професіоналізму, і лобізм. Я до сих пір, от ми сьогодні з журналістами мали дискусію, я сказав, що я, чесно кажучи, в шоці, що от урядовці не читають і не виконують мій, в тому числі, закон, який я свій час провів. Це нова редакція закону про доступ до публічної інформації, що вони говорять, ми з приватною компанією заключили угоду, умови цієї приватної компанії було не розголошення інформації. Друзі, якщо ви заключили з приватною компанією, значить йдеться про якісь там форс-мажори і так далі, це може бути. Але скільки ви заплатили наших бюджетних грошей, це обов'язок ваш, згідно цього закону, нам сказати. Тобто ви мусите нам сказати, скільки ви заплатили, там базові параметри цієї вакцини, бо ви за наші гроші це купували. Тобто, в теорії, якщо вам хтось, якась фірма дала, ну, дала, то дала, значить, на яких умовах вона дала, хоча це теж може проблема лобізму, що якась фірма дала, а потім каже, дайте нам землі, там, 1000 гектарів, мам каже, і так далі. Тому мені здається, що от це хитро сплетіння. Одні, значить, лобіювали там китайський напрямок, одні англійські, один ще якийсь. Мені здається, що тут, на жаль, мало місце не лише непрофесіоналізм, а можливо і політична корупція, треба розбиратися в цій історії. І тоді вийшло, спочатку нам переконали, що буде Pfizer, потім переконали, що це Китай, до речі, Китай майже мільярд заплатили, поки що нема вакцини. Потім, що це AstraZeneca, потім сказали, що це версія індійська. Тому, коли люди чують постійно різні речі, звичайно, це б'є по ушах і по головах. І тому мені здається, що ці причини, а непрофесіоналізм, відсутність нормальної стратегії комунікації, інформування і, можливо, навіть лобізм певних компаній призвів до того, що ми маємо. Ну і знову ж таки, провалена інформаційна кампанія. Це тому ключове. Що так, навіть так. Наші журналісти виходять на вулиці так, і опитують людей, будете вакцинуватись, не будете. Абсолютно в людей немає інформації, яка вакцина. Навіть чи прибула вона, чи не прибула, а хто вже вакцинувався, а чи були якісь летальні випадки. Ну, причому такі міфи наводять, там, ну, про чіпи і так далі, дійсно ну, говорять. Я сказав більше, я здивований, я розумію, умовно кажучи, там, про російську частину, яка лобіювала цей спутник, новічок, чи як там його називати і так далі. Але коли я чую, наприклад, команда Яценюка, команда Гройсмана, команда Порошенка, відомих людей, які були в уряді, які стібаються з вакцинації, я цього, наприклад, не розумію. Тобто я критикую
погану кампанію. Я критикую незнання, скільки це коштує. Ну, я ж не виступаю проти вакцинації, друзі, тому що я взагалі не розумію, як ну, цивілізована європейським думанням людина. Ну, приїдьте, наприклад, в Америку або в Німеччину і скажете, це масони придумали, я відмовляюсь вакцинуватися. Вас кажуть, це нормальний чоловік якийсь, якоїсь секти там і так далі. Це так само, як у нас одна церква розповідала, що коди не треба ідентифікційні, бо це число сатани, і ви загинете, якщо код у вас буде ідентифікційний, розумієте? Тоді податки не треба платити, тоді, значить, і паспорти не треба, нічого не треба. Сидіть і закритися десь у цьому, у схоронах. Тому я звинувачую і частину людей, які, я розумію, що вони хочуть повернутися до влади, що вони критикують Зеленського, друзі, але не такою ціною. Тобто не можна, от я в даному випадку, коли йдеться про охорону здоров'я і так далі, я готовий підтримувати ті добрі справи, які робить влада для країни. Так само, як я завжди кажу, що переїхавши за кордон України, я захищаю свою державу і владу в тому сенсі, що я не можу в Росії, ну, в Росії в мене і заборонений виїзд, а навіть Німеччині чи Франції, десь на конференції виступати і сказати, у нас неуки при владі, клоуни при владі і так далі. На жаль, так Зеленський говорив, коли переїжджав кордон, коли він був в вечірньому кварталі. Але державна людина, державним думання, вона повинна критикувати, товкти владу всередині країни, але за кордоном бути громадянином України. Тому, на жаль, сьогодні і опозиції бракує цього громадянського думання. І те, коли всі накинулися на історію з вакцинації, получіть відповідку. Тобто я взагалі не знаю, скільки відсотків, але у мене таке враження, що ледь не там 80 чи скільки 70 відсотків придумали. Причому, знаєте, аргумент якийсь придумали. Як буде вже якісна, хороша, тоді, значить, я вакцинуюсь. А ця, типа, погана, то хай вакцинується, кого не жалко. Я вважаю, що це, якби, ну, хибна і неправильна позиція, тому що, ну, кожний день на вагу золота. Я вже мовчу про те, що якщо не використовується вакцина, вона пропадає. Тобто ми боролися, хотіли, щоб вакцина була швидша, а тепер нам вона не підходить. А потім скажуть, що і Pfizer не підходить, і Moderna не підходить, і так далі. Тому, друзі, провали влади і оце жадоба повернутися до влади багатьох людей в опозиції, ну це теж причина оцієї антивакцинальної так кампанії, мовити, істерії. Да. Так. Чим займається зараз ваша партія, так? Громадянський рух «Рідна країна». І, власне, чи представлені ваші люди в якихось міських обласних радах? Дивіться, ми пробували, як молода політична команда, ми пробували зайти в місцеву владу у Києві і Київській області. Це якби наш такий був майданчик експериментальний і так далі. В Києві сталося так, як сталося, значить, ключовий висновок який? Ми проводили фокус-групу, тобто, наприклад, перед виборами у Києві наша партія мусила пройти, я мав достатньо, ну і залишається велику ступінь довіри, яка не була конвертована в голосування. І коли ми почали думати, що трапилося, чому, значить, от така кількість людей, які довіряють, вони не готові голосувати. Ми провели фокус-групи. Проблема це звучала таким чином, що, значить, чесні, але бідні. Тобто, вони не пройдуть, бо у них немає грошей. Ну, от я вже казав, що, наприклад, щоб ви розуміли, що ми в Києві розмістили два в нас етапи, здається, було зовнішньої реклами. Один раз 20, один раз 30 бордів. Наші конкуренти мали 1000 і більше, тобто співвідношення цифр. Ми мали політичної реклами, ми на ICTV вийшли, по-моєму, 10 раз, це була реклама, коли в останній тиждень, коли, значить, мова йшла про тисячі показів наших конкурентів. Тобто, да, дійсно, ми виявилися, що фінансово, медійно ми абсолютно не були конкурентами, і свої там 2,5% – це якби на такому ідеологічному електораті, такому, який вже такі фанати наші, які не купились на те, що ми не проходимо. Але в Київській області ми маємо 7 фракцій потужних, ми маємо міського голову в Богуславі, маємо, наприклад, з Гурівці, наша команда запустила перше місце і так далі. Це Яготин, це Сквира, це Тетіїв. Тобто ми працюємо зараз, ми збираємо і плануємо, як допомогти цим фракціям, навіть якщо вони не при владі, наприклад, бо нема нашого голови ОТГ і так далі. Але я вважаю, що таке місцеве самоврядування сьогодні, ну, тотальна непроста історія. Це об'єднання громад непродумане, об'єднання районів непродумане, призводить до того, що, ну, от як приклад, я вам сказав, Богуслав, я з міським головою, з депутатами зустрічався, різні фракції, у них по бюджету мінус 60 мільйонів. Тобто абсолютна більшість таких громад, де от, тотально їх приєднали, повноваження передали, освіти, охорони здоров'я, а грошей немає. Тобто треба їм допомагати. Тому ми зараз, в нас такі якби пілоти залишаються
території активності нашої. Це Київ, Київська область, Черкаська область. Ми маємо багато проєктів, але ми ж працюємо, у нас якби ліва і права рука. Тобто тут політична історія, а коли ну, якби менше політики, більше роботи, це вже громадська і просвітницька історія. Тому фонд «Рідна країна», ну, практично карантин карантином, ми майже не зупинили жодних проєктів. Єдине, що я не почав зйомки наступного етапу акції «Сім чудес України». Уточніть, на найближчі вибори, так, місцеві, які готуються, будете потужніше заходити по всій Україні? Аналізуємо, дивимося. Дивіться, ну, давайте реально скажемо, що все-таки наступні парламентські, да, вибори. До місцевих ще довго, і вони точно дочасними не будуть. Парламентські ми готуємося, ми розуміємо, що очевидно треба, і я б думав, та ви зараз мені сказали про законодавство, я все-таки думав для того, щоб структурувати партійну систему, я вважав за необхідне передбачати блоки. І ми так само, ну от мрія моя, як людина, яка прийшла з науки, я завжди розповідаю, що як Центральна Рада перемогла. У нас в Україні були вибори на пропорційній основі. Політичні партії і блоки брали участь в виборах в 1900, кінці 17-го, початку 18-го років. Тобто ми продвинуті були з точки зору виборчої культури політичної українці. Так от переміг український блок партії, туди входило багато блоків. І я про своєрідний український блок партії мрію, не олігархічне, без олігархів і без корупціонерів. І ми готові домовлятися, щоб такий блок зробити, тому що я розумію, що медійний, фінансово ми не витягуємо на те, щоб, наприклад, на парламентських виборах самостійно конкурувати. Тому ми зустрічаємося, ведемо переговори, але я мрію про ідеологічний, світоглядний український блок партії, а не то, що там один олігарх, значить, фінансує. Сьогодні він український, а завтра проти нього санкції відкрили, він проросійський став, як деякі наші класики. Тому до парламентських ми готуємося, але плануємо, щоб такий блок був. Аналізуємо, як якісь, скажімо, до вибори парламентські, ми так само будемо розглядати питання. Зараз, наприклад, нам запропонували взяти участь на можливих довиборах і в Херсонській області, і в Черкаській області. Ми це аналізуємо, тому що, до речі, в Херсонській ми теж активно працювали, будемо приймати рішення. Скоріше за все, в Черкаській області на довиборах Верховну Раду ми будемо брати участь. По Херсонській думаємо. В Харкові ми слабіше, тому на виборах мера Харкова не будемо брати участь. І далі. Тому місцеві теж готуємо людей. Коли я кажу от про громадські проекти, насправді це підготовка людей. Бо коли ми проводимо проекти підтримку музеїв, школи, лікарень, бібліотек, які закривають зараз тотально, ми і шукаємо таких людей активних, бо місцеві, це ж на громадських засадах, це депутати, які повинні горити, переживати за ОТГ, не йти в комісію землю ділити, а захищати громаду. Тому не згортаємо роботу, але поєднуємо цей більше зараз громадський все-таки, громадську активність, а не партійно-політичну активність. І тому от, ну, якщо сказати днями, да, зараз я їду, ми готуємо цілу низку нових проєктів по шевченківських місцях. Це 160 років, як я кажу, з Дня пам'яті, бо Шевченко був перепохований 160 років. І ми багато проєктів взяли, щоб якби все рівно ім'я, ідею, творчість його пропагувати. Все рівно ми будемо продовжувати ще одні зйомки «Сім чудес України». 50 фільмів я зняв. І я не просто зняв, а ми ж ці місця пропагуємо, допомагаємо. Щойно я повернувся, ми в Києво-Печерській лаврі, заповіднику були, ми поставили там пам'ятний знак Шевченку, зараз хочемо поставити пам'ятний знак Мазепі, який фактично пів лаври збудував Києво-Печерський. Тобто всі об'єкти, які в нас потрапили в «Сім чудес», ми їх супроводжуємо, допомагаємо, щоб щось зробити. Це купа спортивних проєктів, яких ведемо, це теж одна із сфер моєї діяльності. Я віце-президент Національного олімпійського комітету, почесний президент Федерації біатлону. І моя місія як непрофесійного спортсмена – це підтримка масового спорту, активного способу життя, де, наприклад, там дитячі спортивні школи, які закриваються, сільський, вузівський спорт, який нікому не потрібен. Тобто ми придумуємо всілякі активності для того, щоб зацікавити цих людей, стимулюємо вчителів фізкультури та так. Тобто ми практично не згорнули жодного громадського проєкту за останні десь 20 років, який ми ведемо, тому що ми вважаємо, що це дуже важливо. Ну, коронавірус, він все-таки якось обмежив вашу роботу? Ну, обмежив. Єдине, я кажу, коли йдеться про якісь масові речі, от ми перенесли
перенесли цю нашу акцію. У нас наступний етап акції «Сім чудес України» називався «Сім чудес України. Малі батьківщини великих українців». Тобто ми мусили спочатку зробити великі прес-тури оцими маршрутами новими, які ми хотіли розкручувати. Наприклад, там Україна Сковороди, Україна Шевченко, Україна Лесі-Кульки, Франка там, чи Шептицького митрополита. Тобто ми мусили взяти найвизначніших наших українців і показати, якщо ви хочете познайомитись з ними, пройти від місця народження їхньої діяльності і завершення шляху. Але це, розумієте, це і велика кількість людей, і це і журналістів, і експертів, і так далі. На жаль, теперішня ситуація не сприяє. Тому ми сказали, що такий етап ми зробимо, але, очевидно, трошки пізніше. Це, напевно, одна із тих. Звичайно, ми масові заходи і спортивні обмежили, і так далі. Але локально те, що можна, от я зараз їду, Черкаська область і Київська область. Значить, я проводжу такі відкриті уроки Шевченківські, бо зараз Шевченківський період. І завжди проводжу своєрідні такі олімпійські уроки спортивні. Визначаю кращих спортсменів, ми визначаємо і так далі, відок нагороджуємо. Тобто те, що в межах там до 50 людей, ми робимо. Те, що більше, звичайно, на жаль, не можемо зробити. І це проблема, тому що це трошки обмежує нашу активність. Дякую за те, що завітали до нас у студію, за цю цікаву розмову. Нашим глядачам нагадаю, з нами був Микола Томенко. Це був проект «Пряма розмова» на телеканалі «Правда тут». Не перемикайтесь, далі ще багато цікавого.